За розпорядженням міського голови у серпні 2017 року розпочали масштабну перевірку пожежної безпеки в усіх школах та дитячих садках Дніпра. Результати невтішні. У більшості шкіл пожежні сигналізації зовсім або частково не працюють. Протипожежні системи є застарілими, наймолодшим не менше 10 років. Серед інших вагомих проблем – непрацездатні вогнегасники, відсутність пожежних рукавів для гідрантів, вогнетривкове покриття елементів споруди і відкритих дверей та вікон для евакуації. Ці недоліки ліквідують протягом 2 років. Усунення прорахунків пожежній безпеці обійдеться у 115 мільйонів гривень. Вже у вересні тендер на розробку 5 типових проєктів систем пожежної безпеки в залежності від типу споруди навчального закладу отримала київська компанія «Безпека Плюс». Вже цього літа їх розробки почнуть втілювати у школах і садках міста. Наличие внутренних датчиков и внутренней сигнализации – это лишь только половина дела. Вот такое в школах есть. Но мы хотим сделать так, чтобы эта система была завязана на центральный пункт, диспетчерский пункт нашей пожарной службы, то есть нашей МЧС, и чтобы при возникновении задымления, воспламенении и так далее, моментально шел сигнал на центральный пункт МЧС, чтобы уже пожарники могли отреагировать в течение там, положенных 10 минут в любой конец города доехать и принять меры.